роботи над монтажем, відеоінсталяції і роботи над звуком. Ну, ми зараз так досить завантажені. Я думаю, що різниця тут не сильно велика, це залежить від того, як ти ставиш те, що ти робиш. Тому що воно було і запрограмовано, і так само обставини складались так. Вона задає оці правила гри, де має бути, де мистецтво, де там, не знаю, мода, де кіно, де сучасне мистецтво. Постійно спонукає тебе і ставить тебе в такі ситуації, коли ти дуже тісно спілкуєшся з різними людьми. Головні ролі виконували справжні працівники і працівниці заводу «Примприлад». Дійсно, ця безкінечна комунікація з непрофесійними акторами, з героями фільму. Сучасне художнє в наших роботах, а де є класична режисура. Це завжди боротьба між тим і тим. Кіно – це дуже часто, особливо документальне, це дуже часто експлуатація. Не вдається до кінця маніпулювати. Намагаємося максимально зблизитись з цими вибраними героями. І в кінці кінців вони приходять до свого розуміння того, що ми робимо разом. І все ж таки ми працюємо в першу чергу з зображенням, з візуальним, з якимось дослідженням візуального. І «Зарваниця» – це теж про це, так само, як і інші наші роботи, які не зовсім є кіном, які більш такі галерейні фільми і так далі. Чим більше ти виконуєш, чим більше ти продукуєш, тим більше ти виснажуєшся і все менше дивуєшся. Так? І мені здається, що ми в якийсь момент, якби досить недавно, ми вирішили з Ремою повертатись знову до такого наївного здивування, з якого ми і починали. Рухоме зображення – це засіб наївний, бо він сам по собі дуже демонстративний, він дуже ефектний. Тобто це не робота з простором, з скульптурою, з розширеним полем інсталяції і так далі. Це все-таки ілюзія на простір. Це плоске зображення, 2D-зображення, яке займається ілюзією. І це якби постійне намагання через цю ілюзію війти в довіру до глядача. Ну так багато, мені здається, хто робить, особливо люди, які працюють в парі. Ми номінували нашого товариша дизайнера Антона Білінського. Він робить концептуальні речі, які знаходяться в площині моди. Воно кричить ці образи, одяг, так? Такими утилітарними, раціональними. Тобто він від цього максимально відривається, він документально досліджує середовище, і коли ці образи з цього середовища викрадає, він їх потім якби максимально не то, що навіть пародіює, він таку робить вже травестію на травестію. Так? Стрибки, як я раніше згадував, між сферами, бо ми теж ніби з кіно, але працюємо в сучасному мистецтві. Вже важко сказати, що ми з кіно. Я думаю, що вже ця границя остаточно розмилася. Це, я думаю, нарешті сталося. І якраз те, що ти говориш, я легко з'єднатися з тим, що ми робимо, бо ми теж використовуємо колективи, маси якихось таких перехожих умовних. І це теж частина, велика частина нашого якоїсь інспірації, схожість з тим, що ми робимо, тим, чим ми захоплюємося, якимись такими буднями, буденністю, просто перехожий з метро, чи людина, яка, не знаю, одягнулася в найзвичайнішу одежу, не знаю, найзвичайніший одяг, оцей нуль, який він часто викопує, цей нуль найбільш якийсь банальний, може деколи пошлий, він його перетрансформовує, перетворює, типу, на вже, типу, одяг з ідеєю, знаєте. І це мені подобається, ця гра з несмаком, типу, гра з якимось нулем, гра з просто рендомом, тобто цей, типу, рендомнес, він притягує тим, що ти ніби відчуваєш, як ти, типу, настільки засичений, сконцентрований на естетиці, на якихось смислах, на чомусь унікальному, бачиш щось супер неунікальне, щось супер це таке уніфіковане, рандомне, і воно, типу, захоплює якимось так, на такому простому рівні. Це не можу згадати, тому що цей Джона Уотерса підхід. Це good bad taste. Да, good bad taste.